заклики з метою зміни меж території і державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України щодо згоду тяжких наслідків. Крім того, у вільному доступі слідчих виявлено значну кількість мінного матеріалів, на яких застосовували висловлювання цільовані на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу в Україні, а також на зміну меж території України. Зокрема, 11 квітня 2014 року в приміщенні Донецької обласної держадміністрації, виступаючи перед так званими протестуючими, він визнав існування самопроголошеної Донецької Народної Республіки та навіть погодився її пошолити. Проведено Київським науково-дослідним інститутом судової експертизи, судово-лінгвістичною експертизою, а також психолінгвістичним аналізом висловлювань Царьова, достовірно встановлено, що тексти його виступів містять публічні заклики до невизнання легітимності існуючої влади, децентралізації рівень з метою зміни територіального устрою України, порушення порядку встановленого Конституцією України, а також підтримку анексії Криму, намагання сформувати аудиторії негативне ставлення до держави України та її громадян в цілому, відкриті заяви про нібито утискання російськомовного населення та прохання до Росії і надалі продовжувати окупацію. Крім того, народним депутатом України Царьовим аналогічні злочини вчинено і 11 квітня цього року в місті Донецьку під час виступу на мітингу, де він висловлював не тільки незадоволення діями державної влади України та суспільно-політичною установкою України, а й погодився очолити так званий рух «Південно-Східний Копір», спрямований на зміну територіальної цілісності України шляхом її федералізації. За даним фактом прокуратурою Донецької області 16 квітня цього року також розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 70 Кримінального кодексу України, і на цей час проводиться досудове розслідування. До цього треба врахувати навіть останні події в Луганську та Донецьку, під час яких Царьов продовжив свою протиправну діяльність, давши згоду на очолення так званого руху опору на сході. Під час розслідування встановлено, що Царьов 11 квітня цього року під час виступу на мітингу в місті Донецьку висловлював незадоволення діями державної влади України, суспільно-політичної установи України, погодився очолити рух «Південно-Східний опір», спрямований на зміну територіальної цілісності України шляхом населенням шляхом. Також прокуратура Луганської області розслідувала кримінальне провадження від 15 квітня 2014 року за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України стосовно народного депутата України Царьова, який 12 квітня біля будівлі Управління Служби безпеки України в Луганській області здійснював публічні заклики щодо змін меж території України. Всі вищі вказані провадження об'єднано та визначено підслідність за головним слідчим управлінням Генеральної